Міст знаходиться на межі двох районів Запоріжжя – Вознесенівського та Дніпровського – і в епіцентрі двох транспортних потоків – зверху автомобільного та знизу залізничного. Постійний рух транспорту його весь час розгойдує. Споруда вкрита тріщинами, розповів Роман Акбаш. Каже і про небезпеку для містян. Ажурні пропілеї з тріщинами на обох боках височіють над пішохідними переходами, якими пересуваються люди. Вот эти декоративные элементы, которые сверху находятся. Ці декоративні елементи, що розташовані зверху, жителі міста можуть називати їх просто карнизами. Вони висять фактично вже на чесному слові і зо дня на день можуть обвалитися. Вони ж не чекатимуть, коли їх відремонтують. Зведений у 1952 році, мостовий перехід поєднав дві архітектурні епохи – конструктивізм 30-х років та монументальний ампір 40-х-50-х, розповів краєзнавець. У Запоріжжі після війни робили ансамблеву забудову вулиць і площ. І міст є частиною такого архітектурного ансамблю з будівлями, розташованими навколо площі імені Поляка. Однак цей об'єкт втратив статус архітектурної та культурної пам'ятки Запоріжжя, котрий мав кілька років тому, розповів Роман Акбаш. З 2007 року по 2017 рік. З 2007 по 2017 рік цей міст був у переліку міських об'єктів культурної спадщини. Це рішення ухвалила тоді міська рада. Потім вона свій перелік скасувала. І зараз обласний орган культурної спадщини створює нові списки цих об'єктів. А міст після 2017 року, котрий називався шляхопровід над залізницею в районі вулиці 12 квітня, не вважається архітектурною цінністю. Що вам будь-який містянин скаже? Це архітектурна візитівка Запоріжжя. Оскільки споруда не має статусу пам'ятки культурної спадщини, реставраційні роботи на ній не передбачені. Можливий тільки технічний ремонт, повідомив начальник відділу охорони пам'яток культурної спадщини Запорізької міської ради Ігор Кисліцин. Юридично в нього статусу пам'ятки немає, оскільки на нього не була розроблена облікова документація відповідно, і він не був поданий до Міністерства культури як пропозиція для занесення до реєстру. Тобто це з точки зору пам'яткоохоронного законодавства, це просто путіпровод російською мовою, шляхопровід. Да. Якщо статусу немає, тоді яка його доля? Він не підпадає під дію пам'яткоохоронного законодавства. І що тоді? Його сприймають як звичайний, обичний об'єкт, який необхідно відновлювати. Начальник відділу житлово-комунального господарства Вознесенівської райадміністрації Микола Нечепорук телефоном повідомив журналістам Суспільного, що балансоутримувач цього шляхопроводу – Запорізька міська рада. Востаннє міст на 12 квітня ремонтували 5 років тому, ліквідували аварійні ділянки. Капітального ремонту потребують також інші шляхопроводи у цьому районі – над вулицею Перемоги в районі Вознесенівського ринку та поблизу зупинки громадського транспорту вулиця Гагарина. Проєкти їхньої реконструкції розроблені. До департаменту фінансів Запорізької міськради надісланий бюджетний запит. Однак цьогоріч кошти на це не передбачені. Фінансування ремонту цих об'єктів розглядатиметься з наступного року. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.